перший воркаут-майданчик з цілодобовим безкоштовним доступом відкрили в Ужгороді. Облаштували спортивний простір у парку біля стадіону «Спартак». Тут є окрема зона для дітей. Отут ручками, отак, приймати з другою, залазити. Дуже класно, тим більше я є координатором активних парків і тренування провожу по суботах для мам з дітками. І це буде нова локація, куди ми прийдемо з малечою, де буде малеча гратись, а мами будуть тренуватись. Дуже класно, що таке зробили. Поруч воркаут-зона для підлітків та дорослих. Тут можуть займатися прихильники здорового способу життя та активного дозвілля. Це вправа на брусьях. Коли ти її робиш, ти собі качаєш грудну клітку. Дуже класно, що построїли, тому що до цього ніде як таких нових сучасних турніків не було. Тепер можна прийти сюди безкоштовно позайматися, качатися. Великим хочу бути накачаним. Сподобався. Гарно, що близько додому. Все подобається. Тут біля є басейни, турнік. Можна після басейну на турнік зайти. Воркаут-майданчик у нагоді і професійним спортсменам, і майбутнім чемпіонам. Можуть тренуватися тут просто неба у будь-який зручний час. Навіть ввечері, адже подбали тут і про освітлення. Відпрацьовуємо роботу, удар, захист, парна робота. Приступаємо. Як вам такий майданчик? Майданчик дуже чудовий. Ми давно на нього чекали. Якщо чесно, дуже не вистачало в цьому парку його. Бо я вже тут займаюся більше 10 років. І цього дуже-дуже не вистачало. А тепер ми можемо працювати повністю на всі 100%. Тут і брусі, і турнік, канати, резинки. Тут ставиш, працюєш на вистрибування, на лавочку можна працювати. Все, що треба для легкого тренування на свіжому повітрі, є. Краще, коли є такі умови, для того, щоб ми могли якнайкраще займатися. І взагалі важлива якість майданчику, для того, щоб були різні снаряди для нашої роботи. Ну і в загальному дуже добре. Можна фізичні навантаження відпрацьовувати на такій площадці. Облаштування цього спортмайданчика було одним із пунктів у списку запланованих завдань очільника парку «Підзамковий». Євген Молдар керує комунальним підприємством півроку, каже, радий, що повірили в нього і може бути корисним людям. Коштів під час війни, звичайно, на парк не виділяються. Ми отримуємо кошти відповідно виключно на заробітні плати осіб. Тобто була моя сама основна задача – знайти інвесторів, підприємців, небайдужих ужгородців для реалізації проєктів в наших парках. Позаду мене знаходиться вже реалізований успішно проєкт. Збудований він та повністю, як то кажуть, встановлений виключно за меценатські кошти для силових єдиноборств, так і будь-яких осіб будь-якого віку. Майданчик виготовлявся нашим ужгородським підприємством, тобто ми замовляли в Ужгороді, тобто всі кошти, які були спрямовані на будівництво цього майданчика, вони залишилися якби в нашому місті. Це саме один із основних пунктів. Ми також встановили порезинене покриття, зробили освітлення, і цей майданчик повністю освітлюється в темну пору доби. А ще тут подбали про велопарковку, лавиці та смітники. До цього облаштували і під'їзд до парку. Прийняли цей парк, був трошки в занедбаному стані, і ми десь звернули на нього увагу. І небайдужі ужгородці десь долучилися і дійсно забезпечили коштами оці два прекрасні дитячі майданчики. Ми дуже їм за це вдячні. Також департамент міської інфраструктури також вніс свою лепту, те, що заасфальтували дорогу, зробили гарну парковочку. І тепер на сьогоднішній день дітки мають можливість цілодобово гратися на цих прекрасних двох майданчиках. І ще раз гарно дякую меценатам. Майданчиком популяризувати здоровий спосіб життя молоді – одне задоволення. Проте варто й відвідувачам берегти все, аби слугувало довго.